Детальніше про результати перемов обох президентів поговоримо з Володимиром Огриском. Він екс-міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Пане Володимире, доброго ранку. Вітаю вас в етері четвертого. Вітаю вас, пані Діана, доброго здоров'я. Хочу почути вашу думку, ваш експертний аналіз зустрічі, які сигнали ви почули від Москви, так, від перемовин, зокрема, Путіна і Макрона, і пост оця зустріч президента Зеленського і Макрона. Таким посередником радше був французький президент, чи побачили ви сигнали підтримки України? Ну, відносно сигналів з Москви, то вони, якими були, такими і залишилися, і тут нічого нового немає, і очікувати на щось нове поки що не доводиться, з однієї простої причини. Причина полягає, на мою думку, в тому, що наші західні партнери продовжують танцювати навколо Макрона, навколо Путіна, вибачте, замість того, щоб його поставити на місце. І візит Макрона в цьому плані є тому чергове підтвердження. Коли він, безумовно, вирішував і свої власні внутрішньополітичні речі, йому лишилося кілька місяців до виборів, і йому треба демонструвати свою, як він сказав, відданість європейському миру, бажання подати себе як великого миротворця. От, і тому, на жаль, сигналів позитивних, чесно кажучи, я не дуже почув. А особливо те, що французький президент в Києві весь час говорив про мінські домовленості. Ну, якщо люди тверезо оцінюють те, що там написано, то це справді дезінтеграція України. Пане Володимире, чи бачите ви сьогодні основою по заявах? Це означає просто не розуміти реальної загрози, яку ці мінські домовленості для нас являють. Про президента Зеленського. Ви бачите сьогодні в нього цю політичну волю і таку, знаєте, зацементовану позицію, що він не піде на поступки в питанні там виборів без кордону до цього, що політичну частину Мінська і оцю формулу Штайнмайера і реалізацію, він на це не піде, тому що він чітко усвідомлює, які можуть бути наслідки і яку відповідь українське суспільство може дати. І про цей особливий статус сьогодні на Донбасі і про відкликання кликаний урядовий законопроєкт про реінтеграцію цих територій поки що на паузі розгляд цього питання в Україні. Ну, ви знаєте, про позицію президента треба вам питати у президента. Я не можу, я не є його речником і не є його тлумачем його снів. Тому я не можу це коментувати. А ви, як журналісти, я думаю, можете ставити їх доволі гостро. До речі, мене дуже здивувала вчорашня прес-конференція, коли журналісти справді чомусь акцентували увагу на красавицях, замість того, щоб говорити про суть проблеми і про суть позиції і України, і Франції, а натомість говорили про абсолютно другорядні речі, що, звичайно, викликає сумнів в кваліфікації деяких з наших журналістів, особливо на міжнародні теми. Ну, але це тема іншої розмови. А відносно того, чи піде влада на поступки, я думаю, що відповідь дала Революція Гідності 8 років тому назад і показала, що будь-яка влада, яка лише тільки мріє про те, щоб піти на поступки ворогу, дуже швидко цією владою перестає бути. Тому, я думаю, тут питання доволі риторичне. Так, пане Володимире, в продовження теми про міжнародні ЗМІ, який там був, так, відгук про ось ці зустрічі, додам інформацію і обговоримо з вами. Криза не ослабла, але, здається, стала менш гострою. Україна здобуває дедалі більше міжнародної підтримки на тлі російської загрози. Таке пише BBC за підсумками візиту Еммануеля Макрона. Стриманіше в оцінках інше британське видання Guardian. Там зазначають, поки не зрозуміло, чи готовий Путін на поступки. Та додають нині в очільника Кремля низка тактичних перемог, адже його мета – посіяти зерно розбрату між країнами Заходу. Відсутність чітких гарантій деескалації з боку Росії відзначає і французьке видання «Le Monde». Критично оцінюють візит президента Франції американські ЗМІ. The New York Times і Bloomberg оприлюднили матеріали зі схожими заголовками – цитую, Росія знецінює Макрона. Йдеться про заяву речника Путіна Піскова, який відкинув досягнення будь-яких угод під час перемов російського та французького президентів. Тоді як Макрон заявляв, нібито дістав обіцянку від Путіна вивести військо з Білорусі.
Пане Володимире, отут дуже різні так оцінки в різних країнах. Американці критикують, кажуть, що слабкою, начебто, була от позиція Макрона. Чи підтверджуєте ви це? І, зокрема, інформація про от зерно розбрату між європейськими країнами. На ваш погляд, є нині ось ця історія, і вдалося Путіну це зробити? Чи навпаки, сьогодні Америка і різні європейські країни, Британія, об'єднані в протидії агресорові? Ну, те, що метою Путіна є роз'єднати Захід, це не є жодною сенсацією і новиною. Це його стратегічна мета, тому що принцип «розділяй і володарюй» він ніким не відмінявся, і він реально те, що сьогодні в країнах Європейського Союзу і НАТО є оті самі країни, яких називають Путін-ферштейерами, тобто тих, хто розуміють Путіна, це, до речі, досягнення Путіна, і тут треба йому віддати належне. Він дуже добре використовує зброю корупції для того, щоб купувати, продавати і перепродавати тих чи інших політиків, цілі партії, цілі громадські організації. Тому нічого нового в цьому насправді немає, і Путін намагається всіма можливими способами залучити Францію і Німеччину до того, щоб вони були щонайменше нейтральними відносно його політики, замість того, щоб бути наступальними і карати путінський режим за його злочини. Ну, а відносно американців і британців, я думаю, це поляків, представників країн Балтії, це справді ті Чехії, до речі, то це представники тих країн, які реально допомагають Україні вистояти в цьому протиборстві. І я дуже хотів би сподіватися, що наше керівництво належним чином оцінюватиме ці зусилля, а не дискутуватиме на теми, чи правильно, чи неправильно реагують ті чи інші політичні діячі на повідомлення про концентрацію російських військ навколо України. Я думаю, нам тут треба діяти єдиним фронтом і жодним чином не шукати якісь тріщини, бо Путін цим дуже добре скористається. Пане Володимире, і хочу ще з вами обговорити реакцію українців, зокрема, на перемови, так як наші люди всередині держави і суспільство наше, яке нині підігріте, так, інформацію про можливе вторгнення, як реагують на підсумки ось, власне, цієї зустрічі. Візит іноземних лідерів до України – це добрий знак, чи навпаки треба тривожитись, як вважають пересічні українці, яких опитав Четвертий канал. Давайте послухаємо. Якщо є від них підтримка, то це добрий знак. Якщо нас підтримують і якось нас захистять від чогось, то це добре. Ну, я думаю, позитивно в зв'язку з цією ситуацією, яка зв'язалася в нас на кордоні. Я думаю, це позитивно, нам потрібна допомога. Я думаю, що це окей. Можливо, навіть не для укріплення нашої оборони, а можливо, як взагалі акт того, що це, ну, відбувається. Я думаю, що це круто для налагодження там, можливо, якихось стосунків між державами. Пане Володимире, і на сам кінець хочу от ваш коментар з приводу того, як сьогодні влада, зокрема, так обирає тактику інформування українців. Радше така тактика заспокоєння, а не попередження. Як це впливає на людей і чи правильно це, на ваш погляд? Ну, ви знаєте, мені здається, що головне завдання влади зараз, особливо зараз, говорити правду. А ми бачимо, що влада інколи відверто бреше і пересмикує факти. Ну, зокрема, з цим відкликаним законом про перехідний період для Донбасу. Путін в розмові з Макроном ще раз говорив про ці всі речі, а потім Макрон йому відповів, що цей закон, проект закону, відкликаний на прохання, власне, Франції і Німеччини. А нам розповідали про Венеційську комісію і інші байки. Тому брехня, воно завжди виходить на поверхню, і це треба розуміти. Так само треба розуміти, що людям треба не брехати, а пояснювати. Пояснювати, що робити, як робити, коли робити, з ким робити і для чого робити. Оцього якраз, мені здається, дуже бракує. Хоча є певні, як кажуть, позитивні зрушення, але це зовсім не те, що потрібно суспільству. З ним потрібен чесний, відвертий діалог.
а не намагання сказати, ви тут сидіть, чекайте, а ми за вас подумаємо. Ну, це не для демократії, якою є Україна. Дякую дуже, пане Володимире, що повсякчас знаходите декілька хвилин для етеру четвертого. Дякую за ваш аналіз. Нагадаю глядачам, з нами в ефірі був Володимир Огриско, колишній міністр закордонних справ України 2007-2009 років.